Олія, крупи, ковбаса, ну і, звичайно, пасочка. Ось такі продуктові набори зібрали підприємці Сваляви для пенсіонерів та малозабезпечених громадян. Зараз той час, коли потрібно допомагати один одному. Самі знаєте, яка ситуація в нас в країні з епідемією грипу цього вірусу COVID. І тому ми сьогодні з підприємцями проявили ініціативу зробити допомогу саме тим людям, які потребують цього сьогодні. А саме зробити продуктові набори і передати їх тим людям, які потребують. З порядка 5 видів круп, олія, масло, ковбаса і пасочка до свята Пасхи, так як у нас Великодень зараз. Передати такі продуктові пакунки до Великодня вирішили через працівників соціальної служби Свалявської РДА. У нас так склалося, що склалася нормальна, гарна співпраця між державною адміністрацією та підприємцями Свалявщини. І розуміючи всю відповідальність, підприємці Свалявщини, бачачи, яка ситуація в країні, розуміючи, як важко зараз проживати людям, підтримуючи владу, вирішили долучитися до акції і забезпечити продуктовими наборами найбільш такі незахищені верстви населення. Зараз з їхньою допомогою буде вручено 607 продуктових наборів, що дасть змогу найбіднішим верствам населення достойно і гарно відсвяткувати це велике свято. Все куплено за їхній кошт. Державна адміністрація тільки допомогла в логістиці і у визначенні тих осіб, які мають отримати ці набори. Перший продуктовий набір соціальні працівники несуть до одинокої пенсіонерки пані Галини. Як ви самаєте, як поживаєте? Виходимо помаленьку, молимося. З дня на день все далеко, і по пенсіонершки. Тут наші шефи спонсорів знайшли, які вітають вас наступаючим святами. Щастя, здоров'я. Дякую. Вітання дуже гарне, дуже приємне. Жінка розчулена, не може стримати сліз. Несподівано. Не плач, не плач. Несподівано. Чоловік помер 2 роки назад. За кожним соціальним працівником закріплена певна кількість громадян з категорії малозабезпечених або ж інвалідів, розповідає Галина Свида. І будь-яка допомога для них зараз вкрай важлива. У мене 12 людей. Всі вони похилого віку, є половина з інвалідністю, тяжкі, ранені, дуже треба їм психологічна підтримка. Ну і так, десь виручити, десь розстроїться, по телевізору чують якісь погані новини, десь по людях чують погані новини. Більше треба психологічної підтримки, виручати, розговорити. Дзвонять переважно деколи після роботи, під час обіду, дзвонять і у вихідні. Продуктові набори – це далеко не остання допомога, яку планують організувати місцеві підприємці для жителів Сваляви. Є домовленість про подальшу підтримку населення, як при умові продовження карантинних заходів. Є домовленість про підтримку медицини, є хороші проекти, про яких ви дізнаєтеся згодом.